Пересувний цирк з Грузії приїхав у Хоростків наприкінці листопада. Протягом одного дня у місті проходила вистава з тваринами, а потім через відлигу на стадіоні ґрунт перетворився на багнюку. Тому забрати верблюда, ламу та собаку не змогли, оскільки туди не зміг доїхати транспорт. У міській раді Хоросткова кажуть, люди зробили скандал і розповсюдили недостовірну інформацію, що нібито тварин просто покинули, хоча це не так. У нас є всі правонаступні документи, що стосуються з міської ради. Вони нам теж показали всі документи, ліцензія в них є, свідоцтво на підприємницьку діяльність і показали нам медичні паспорта своїх звірів. В дійсності тварини зберігаються в належних умовах, у них є вольєр, їх гарно годують, ніхто їх не кидав, і я це спростовую, і це є неправда. Аби переконатися, що тварини перебувають у належних умовах і на їх отримання є усі необхідні документи, ми завітали на міський стадіон, де тимчасово розмістили ламу, верблюда та собаку, і поспілкувалися з замісником директора цирку, яка залишилася у Хоросткові, аби доглядати за тваринами. Працівниця розповідає, зимувати у місті звірі не будуть, але поки що вивезти їх не можуть. Ми мали переїхати тут та стояти всю зиму, тут є ферма, яку мали стояти. Ну, ми не хочемо зараз на даний час. Ми вирішили переїхати в друге місце. Є в нас заключення від екологів, що ми їм предоставили всі документи, що животне де і як отримується. Пан Богдан доглядає за тваринами у цирку вже третій рік. Чоловік каже, що звірів у їхньому шапіто люблять і слідкують за тим, аби вони завжди були ситі і перебували у комфортних умовах. Зараз зима, ми, звичайно, даємо капусту, морку, картоплю, яблука їм, і купуємо, і люди, буває, приносять. Ну, тварини, бачите, не обіжені, спокійні. Мороз і тепло легко переносять. А єдине не люблять, коли дощ, сирість такі, то ми взагалі їх не випускаємо. Дерев'яна підлога в них спочатку лежить, а потім ми постійно або тирсу, солому підсипаємо. Кожен ранок я прибираю в них, вичесую. Одні місцеві жителі підтверджують, про тварин справді дбають. Інші ж кажуть, незадоволені умовами, в яких зараз перебувають звірі. Я думаю, що в належних умовах їх отримує, тому що якби вони його просто залишили, то вони б уїхали і просто залишили на призволяще. Взагалі ніяких тварин не отримує в належних умовах в цирках. Я вважаю, потрібно заборонити це. Ми ж тільки що я ходила дивитися, спиталася, чи чогось їм потрібно. Чи май морку лишню, морочок. О, вони скупилися, морево мають. Ми кажемо, ми маємо вдома лишні, можна вам принести. Як хочете, ваше бажання. Ми нормально, не їдять щину, капусту, морку. У Державній екологічній інспекції області кажуть, законом не заборонено перевезення у цирках таких тварин, як собака, лама і верблюд, адже вони вважаються одомашненими. Щодо умов, у яких зберігають циркових тварин у Хоросткові, вони відповідають нормам, стверджують в екоінспекції. Умови, в яких там утримується на сьогоднішній день той верблюд і лана, вони повинні бути чисто людські, бо вони не підпадають, як одомашнені тварини, до того переліку і списку, який вимагає той порядок утримання в неволі диких тварин. То не є дикі тварини. І в зв'язку з цим, ті умови, в яких вони на сьогоднішній день знаходяться, можна рахувати відповідними. У них є достатньо корму, у них є, особисто бачили, капуста, буряки, цибуля, сіна пресованого, тюкованого, і ще там фермери попривозили по прицепу сіна. Тобто ніякого голоду немає, виглядають вони досить пристойно, до речі, ніякі вони не змучені. У дирекції цирку запевняють, як тільки погодні умови дозволять виїхати з міського стадіону Хоросткова, тварин перевезуть у пристосоване для зимування місце. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.